Вбили, знайшли і повернули, але не туди. Ноти відомого українського композитора Максима Березовського стали справжньою легендою в світі музики. Про симфонію до мажор говорили понад два століття, та ніхто її не бачив. Я впевнений, що більшість людей, музикознавців в Україні, просто не знають про її існування. Та декілька років тому цей твір з'являється у Росії. Його виконує ансамбль старовинної музики, записують диск. Симфонії до мажор українського композитора росіяни дають зовсім іншу назву. Під назвою «Перша російська симфонія». Я про неї дізнався, коли побачив запис одного російського ансамблю старовинної музики. Як виявилось, цю симфонію росіянам передав американський диригент Стівен Фокс. Він досліджував архіви Ватикану і випадково натрапив на ноти українського композитора. Він знав, що Березовський народився в Україні, але він також знав, що він працював в Санкт-Петербурзі. Український диригент Кирило Карабець вирішив повернути твір до України. Вирішив докопатись до правди історичної і виконати цю симфонію все ж таки на батьківщині в Україні. Він відшукав американського диригента Стівена Фокса у соцмережах, домовився про зустріч і попросив партитуру, щоб виконати твір українського композитора. Я готувався насправді, тому що я не знав, дасть він мені ці ноти чи не дасть. Тому що, знаєте, авторські права і так далі. Можливо, він гроші захоче. І переконав його в тому, що справді в такі часи Україна має знати про своїх героїв. Особливо про такого масштабу композитора Березовського і про існування цієї симфонії. Зрештою, твір Максима Березовського в Україні. І сьогодні симфонія до мажор вперше прозвучить для українських слухачів у Києві у Національній філармонії.